Дорогі друзі, ми повертаємося в наш прямий етер. Ви слухаєте радіо UA Чикаго на хвилі 12:40 AM. Продовжуємо нашу другу частину нашого традиційного вечора. Сьогодні у нас в гості прийшла імміграційний адвокат пані Оля Наконечна. Як завжди, ми раді вас вітати в нашій студії. І сьогодні ми будемо говорити про цікаву тему продовження паролю і travel authorization для наших співгромадян. Пані Олю, вітаємо вас. Як вас справи? Добрий вечір, дякую. Рада вас бачити навзаєм. Ми з Дмитром підготували багато запитань, надзвичайно актуальна тема. Ми любимо говорити з пані Олею. Дмитре, не смійся, давай, не підставляй мене. Ну, дуже багато питань сьогодні, Мариан, починаю. Так, мабуть, почнемо з того, що нещодавно дуже багато людей, ми знаємо, кожного, дня приїжджають, продовжують приїжджати в Америку, і багато одні приїжджають по U4U, по одній програмі, інші переходять через Мексику. Чим відрізняється оцей пароль? Чи він йде тільки для тих людей, які приїхали через Мексику, чи також це він має якийсь стосунок до тої програми, яка називається U4U? Ну, насправді, хотіла би вас трошки поправити. Через Мексику люди вже не приїжджають. Не приїжджають. Тобто, так, це було таке досить стихійне явище. Воно відбувалося в березні, квітні, можливо, ще до травня місяця минулого року. Після того, як впровадили програму Uniting for Ukraine, перестали запускати людей через кордон. І, власне, розробили цей механізм для того, щоб вони отримували travel authorization і не наражались на небезпеку, не подорожували через Мексику, а прилітали в аеропорт і вже безпосередньо в аеропорту просили в'їзд в Сполучені Штати, просили паролю. Цей пароль, який люди отримують через Uniting for Ukraine, і пароль, який вони отримували при в'їзді через Мексику, нічим не відрізняється насправді. Тобто в юридичному плані це один той самий імміграційний статус, це такий гібридний статус, який так і називається пароль. І один, і другий є гуманітарним паролем, тобто коли людині дозволяють в'їзд в Сполучені Штати через певні гуманітарні причини. В даному випадку це є війна, також часто це буває певне стихійне лихо в різних країнах, тоді Штати відкривають свої двері для таких людей. Перед тим, як ми продовжимо нашу дискусію, дуже багато є запитань. Направду, хочемо звернутися до наших радіослухачів, хто слухає нас на нашій хвилі. Телефонуйте нам за номером телефону 773-800-2860. Ті, хто страдаються або, можливо, не бажають, не бажають якось телефонувати, можете записати в Ютубі, в коментарях запитання до пані Олі. І тим самим ви, я думаю, допоможете нам відповісти на них. Дмитре, які у вас питання? За Мексику у мене питання є. Коли люди потрапляли до Сполучених Штатів через границю з Мексикою, це був певне офіційний, це було легітимно, це було офіційно визнано Білим домом. Як це відбувалося взагалі? Тобто люди ж постійно приходять, і мексиканці, і інші країни, і отримують біженство, а тут був створений пароль. Тобто пароль – це також по біженству видається, такий ж самий, так? Ну, такий статус, як пароль, існував завжди. Тобто це не було щось спеціально створене для українців. Так само існує така місконцепція. Програма Uniting for Ukraine була створена для українців, але саме явище паролю, коли людина приходить на кордон з Мексикою чи з Канадою, тобто будь-який фізичний кордон з Сполученими Штатами, і може попросити в'їзду, це завжди на розсуд офіцера, чи надати такій людині пароль. Визначається офіцерами. Звичайно, що була певна загальна вказівка на той час, що всім українцям, які приходять до кордону і просять в'їзду, їм потрібно надавати пароль. В звичайному порядку, окрім паролю, людина, такий прохач в'їзду в Сполучені Штати, завжди може заявити, що вони хочуть подати на політичний притулок. В такому випадку з ними проводять коротенькі інтерв'ю, це називається credible fear interview, коли офіцер розпитує людину про певні якісь базові підстави на політичний притулок, і якщо офіцер визначає, що такі підстави є, де тоді в людини забирають паспорт, її ставлять в імміграційний суд і запускають в Сполучені Штати. І вже в імміграційному суді тоді в подальшому цей шукач політичного притулку починає вже повністю показувати свій кейс і пояснювати судді, чому він підлягає на політичний притулок. Пароль – це трошки інакше. Це не біженство. Це взагалі тимчасовий статус. Тобто він не веде до постійного місця проживання в Сполучених Штатах. Його надають на короткотривалий період через певні кризові ситуації. От я б хотів тут зупинитися і, власне, запитатися, порівняти. Ми раніше, я пам'ятаю, запитувався у вас,
Яка різниця між United for Ukraine, тому що це є програма, я можу зараз помилитися, ви мене виправляєте, що це є програма для біженців, для українців, які приїжджають і планують, або це також тимчасово, чи це люди, які мають перспективу і можливість залишитися? Це тимчасова програма, тимчасова. Це не біженство. Вона подібна до також до Мексики, до цього самого паролю, скажімо так. Різниця тільки в тому, де людина отримує той пароль. Угу. Тобто, або люди його отримують фізично на кордоні з Сполученими Штатами, але якщо вони не можуть туди потрапити, тому що, щоб добратися до Мексики, ну, треба зробити велику дорогу. Так. І уряд Сполучених Штатів, можливо, і під тиском української діаспори, і взагалі розуміючи небезпеку подорожей жінок з дітьми через Мексику в пошуках цього паролю, розробили цю програму. Власне, програма United for Ukraine – це всього-навсього дозвіл для людини приїхати, прилетіти це в аеропорт. Це просто альтернатива тому самому. Це альтернатива тому самому паролю. Зрозуміло. Тобто тепер пароль, якщо ми вже розібралися різницею і альтернативою цієї програми, скажіть, будь ласка, чи дозволяє, власне, оцей пароль якось залишитися тут в Америці? Чи може людина подбати про своє майбутнє, якщо вона вирішує пов'язати своє життя зі Штатами? А якщо в людини є певні підстави для легалізації, які не пов'язані з паролем, наприклад, людина приїжджає сюди і виходить заміж або одружується з громадянином чи з громадянкою Америки, вони можуть зробити adjustment of status, тобто вони можуть подати аплікацію на зелену карту і залишитись тут. Так само люди, які мають пароль, можуть зробити тут зелену карту через роботодавця. Також для них завжди відкрита дорога подачі на політичний притулок. Будь-яка людина, незалежно від статусу, яка знаходиться на території Сполучених Штатів, може подати на політичний притулок. Сам по собі пароль не веде до жодної легалізації. Але якщо людина має інші підстави, то так, для таких категорій людей можливо тут легалізація без виїзду. Ви, Марія, нагадаємо номер нашої студії, це 773-800-2860. Поки наші радіослухачі думають, чи телефонувати, чи ні, пані Оля нам розкаже, які є зараз ще новини стосовно паролю, можливо, якісь апдейти з'явилися, про які ми ще не чули, не знаємо. Більшість людей, як я вже зазначала, сьогодні приїхали через Мексику в березні тире травні минулого року, і пароль їм давали на рік, вірніше на 364 дні, на рік без одного дня. І все більше зараз людей починають телефонувати нам, тому що підходить цей рік вже до кінця, і вони задумуються над тим, що їм робити далі. І, власне, зараз, так як не розробили жодної програми легалізації для українців, які прибули сюди на паролі, єдиним ефективним способом залишитись тут і надалі легально, це є продовжити пароль, або англійською це називається репарол, тобто попросити уряд Сполучених Штатів про продовження цього гуманітарного паролю ще на рік. Це буде якась одноразова акція, чи це, я просто не до кінця розумію, тобто людина, яка зараз тут перебуває, вона усвідомлює, що пароль закінчується, і вона має можливість продовжити. Це тільки один раз, чи доти, поки вона не отримає ті самі документи, social або якісь інші можливості. Ми тут говоримо також про work authorization. Чи це є до певного періоду часу, до певних умов, чи людина змушена так знову і знову робити апдейти? Ну, по-перше, цей апдейт не обов'язково, тобто продовження паролю не обов'язково буде надано. Угу. Це всього лише прохання. І тут не залежить нічого від того, що відбувається в людини в житті, тобто не можна прив'язуватися до того, як в неї йде процес легалізації, що їй потрібно ще потягнути час в Америці. Все прив'язується до зовнішніх факторів. Продовження паролю надається Сполученими Штатами в тому випадку, якщо існують зовнішні підстави, то вони також дивляться на ситуацію в Україні і на те, чи далі існують ті гуманітарні кризові обставини, за яких людям і видали той пароль. Якщо вони далі продовжуються, тоді велика ймовірність, що пароль буде продовжено. Тому що, ну, говорячи простими словами, в Україні нічого не помінялося. Тобто в тих обставинах, в яких люди приїхали в березні чи в квітні, ті самі обставини продовжуються в Україні, і відповідно вони можуть попросити про продовження паролю. Ви говорили, що майже один і той самий пароль люди отримують, які переходять до Сполучених Штатів через Мексику і які приїхали по Юфорію. Але по Юфорію це дається на 2 роки, а через Мексику на 1 рік. Так. Тобто воно, по суті, вирівнюється. Якщо люди подають на ренювал, то це вирівнюється до двох років. Так, і тому я схильна думати, що цей пароль буде все ж таки продовжено всім, навіть через те, щоб просто вирівняти в правах людей, які приїхали через United for Ukraine, які приїхали швидше через Мексику. Якщо людина забуде або, ну, не знаю, не захоче, ну, якісь обставини складуться так, що хтось просто провтикає ту можливість зробити апдейт, чи от які наслідки цього можуть бути, чи це щось так як нелегальний статус? От.
Ну, це те саме, що приїхати сюди з візою, коли дозволили перебування на півроку і забути, що її треба продовжити або що треба виїхати з країни. Тобто буде те саме. Людина залишиться без статусу, так, по суті. Якщо говорити більше за U4U, там також ви сказали нам по секрету, що є певні новини. Розкажіть про них, якщо можете. Новини полягають в тому, що бенефіціарам, людям, які є прохачами програми Uniting for Ukraine, дають так званий travel authorization, тобто дозвіл на виїзд до Сполучених Штатів, який триває 90 днів. Але обставини теж непевні, і багато людей не встигає виїхати з України чи з інших країн, де вони перебувають протягом тих 90 днів. І спочатку на якомусь етапі ми усвідомили, що подавати ще раз на ту саму людину тим самим спонсором неможливо, тому що вони отримують відмови, так як їм вже було надано цей travel authorization. І буквально недавно імміграційна служба зробила вже апдейт зі своєї сторони, тобто вони надали можливість продовжити цей travel authorization іще на 90 днів. 180 днів? По суті, виходить 180 днів, так. Чи вважаєте ви, от ми знаємо, що нещодавно пролетіли вибори, багато про це дискутували, говорили, балакали, хтось вже навіть заплакав через те, що вони так пройшли, але от ваша позиція, чи зміниться з приходом нової влади, там і демократи трошки зміцніли, і республіканці де-не-де пролізли, чи зміниться якийсь, от багато експертів зараз говорять, що от буде допомога Україні більше, буде менше, еміграційному запитанні, чи буде якийсь робити Америка, поступки, жести доброї волі в хорошому значенні цього слова чи ні? От який ваш прогноз? Мені важко сказати. У мене немає поки що на це думки сформованої. Мені здається, що більше буде залежати від виборів президента наступного року. Тобто зараз ця ситуація з люди можуть приїжджати, але от, ну, мабуть, це вже інше питання, але багато хто боїться, що цю можливість U4U можуть так закрити, лавочку можуть прикрити. І хто там вагається, типу, давай скоренько, бо то не знати. Ви кажете, чи можуть наші радіослухачі і я, і Дмитро зрозуміти правильно, що до того, поки не відбудеться 24-му році, аж через 2 роки в місяці листопаді вибори наступного президента Америки, 47-му, як не помиляюся, то U4U, ну так, можна прогнозувати, що вона буде працювати, або якісь інші альтернативи для нашого народу будуть відкриті для того, щоб вони могли переїжджати сюди в Штати, чи ні? Я думаю, що альтернативи для нашого народу будуть прив'язані в першу чергу до ситуації в Україні, а не до політичної партії, яка при владі тут. То це теж дуже важливий фактор, але якщо через місяць Україна переможе і у нас почнеться конкретна і динамічна відбудова, я не думаю, що Америка буде зацікавлена і взагалі буде потреба в тому, щоб надалі надавати людям можливість приїхати. Тому Україна і ситуація, яка там є, то є найперший фактор, який буде впливати на ті програми, які будуть чи не будуть існувати в Америці. А тоді вже політика. Для тих, хто прослухав або, можливо, недосконало володіє інформацією, який є ліміт на U4U? Тобто, якщо я виступаю як спонсором, який в мене ліміт по кількості людей, яких я можу привезти сюди, до Сполучених Штатів? Ваш ліміт – це ваш дохід. Окей. Ви можете привезти, немає обмеження в кількості людей, яких ви можете привезти. Пропорційно моєму доходу. Пропорційно вашому доходу. Тобто є формула, за якою вичисляється та кількість людей, яку конкретна людина може привезти. Зрозуміло. Це дуже цікава інформація. Давайте ми зробимо невеличку паузу, невеличку музичну паузу для наших радіослухачів. Ми йдемо на невеличку паузу. Почуємося буквально за кілька хвилин. Пані Оліна Конешна відповість на ваші запитання. Якщо ви стидаєтеся, пишіть нам на Viber, на Skype. Наш номер телефону 773-800-2860. З нетерпінням чекаємо на вас. І почуємося буквально за лічені хвилини. В ефірі радіо UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку – ранкове шоу. Та з 5 до 7 вечора – вечірнє шоу. На 12.40 AM – політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика. Знову добрий вечір. Радіо UA Chicago з вами на хвилі 12.40 AM поки що.
А якщо ви будете допомагати, донейтити, будемо на FM, поки що на AM. Номер нашої студії 773-800-2860. Сьогодні з нами в гостях ніхто інший, як номер один в плані еміграційної адвокатури, пані Оля Наконечна. Тішимося, що ви є сьогодні знову і знову з нами. Відповідаєте на всі питання, зручні, незручні, які задає Мар'яна, деколи я. Зараз будемо говорити знову ж таки про те, що ми почали. Про що ми говорили в першій половині нашого етеру, нагадайте, пані Оля? Ми говорили про продовження гуманітарного паролю і про продовження travel authorization. Ви пам'ятаєте це дуже добре. Власне, було багато дискусій, і ми так анонсували це все, гарно припіднесли, але забули розказати, як це робити. Якщо можете, будь ласка, потіште наших радіослухачів. Та, думаю, що це буде потрібна інформація. Давайте почнемо з travel authorization, тому що ця процедура, можливо, більше ближча радіослухачам, так як багато хто робив, сам був спонсором або приїхав через програму Uniting for Ukraine. Для того, щоб продовжити travel authorization, дозвіл на виїзд, який наразі надається на 90 днів, всього-навсього потрібно зайти в кабінет спонсора, людину, яка спонсорує, і через функцію повідомлення, яка там є, написати повідомлення в імміграційній службі, прохання про те, щоб продовжили travel authorization для їх бенефіціара. Пояснити, через які обставини людина не змогла виїхати в ті терміни, які їй були дозволені, і попросити його продовжити. Це прохання треба робити або в проміжок від 30 днів до закінчення travel authorization, або ще 30 днів після того, як він закінчився. Тобто є 2 місяці, 60 днів, так. До 30 або після 30. Або після 30. Тобто якщо людина розуміє, що вона не встигне, залишається ще місяць, але вже зрозуміло, що не зможе поїхати, можна попросити це заздалегідь, або як так, якщо так сталося, що не поїхали, можна ще 30 днів після того просити. Дуже важливо, що на кожного бенефіціара потрібно просити окремо. Так само, коли заповнювалися спонсорські документи на кожного члена сім'ї, навіть на маленьких дітей, заповнювалася окрема спонсорська форма, точно так само зараз це прохання про продовження паролю треба робити на кожного окремо. Тобто воно автоматично не поширюється на всю сім'ю, навіть якщо вони були разом зібрані в travel-групу. Це, що стосується продовження travel authorization, дозволу на виїзд. Коли ми говоримо про продовження паролю для тих людей, які приїхали сюди через Мексику минулого року, там дещо складніше, тому що при в'їзді в Сполучені Штати, наскільки нам відомо, у людей не просили формального спонсора. Тобто вони не були в такому становищі, як люди через UFU, які мали мати спонсора, поручителя, як його ще називають. Всього-навсього, що їх просили, це написати контактний номер телефону, ім'я людини, яку вони знають в Сполучених Штатах, хто начебто може за них поручитися. Але формальних документів ніхто не подавав з підписами спонсора. Зараз для того, щоб продовжити пароль, цим людям потрібно буде шукати собі такого поручителя. Тобто вони мають бути готові до того, що їм треба знайти людину, яка за них буде фінансово відповідати, яка підпише точно ту саму форму, яку підписують через Uniting for Ukraine. Єдине, що через програму, то робиться онлайн, а для тих, хто буде просити продовження паролю, це робиться в паперовій формі. Разом з тим ще заповняється форма, власне, сама форма на продовження паролю, і потрібно докласти лист прохання від людини, яка просить продовження паролю, з поясненням обставин, через які вона чи він просить продовження, власне, цього паролю. І обставини будуть досить загальні і однакові для всіх, так як воєнні дії в Україні, на жаль, продовжуються, і є постійні загрози обстрілів і самі обстріли. Тому я думаю, що уряд Сполучених Штатів буде все ж таки поблажливий і буде давати продовження цього паролю. Ми теж сподіваємося. Знаєте, ви багато інформації наговорили, дуже важливої інформації, і я думаю, що ви зараз в кінці скажете, це все просто. Я такий думаю, о, да, це дуже просто. Але ви допомагаєте в цьому. Скажіть, давайте нагадаємо для наших радіослухачів, як і де вони можуть звернутися до вас, або де вас можуть знайти. Ми не прощаємося, просто робимо такий ремайнд для них, для того, щоб вони не забували, що ви також можете надати свої послуги, щоб легше це зробити. Наш офіс знаходиться в Des Plaines за адресою 701 Lee, офіс 610, і номер телефону нашого офісу 847-391-1008. Дякую. І ще одне запитання. Традиційно я впевнений, що такі люди, як я, а їх є чимало, роблять помилки. Якщо хтось там неправильно, я не знаю, як ця система працює, але можливо зробить якийсь містейк,
в тому заповненні якоїсь інформації або ну, припуститься якихось гірших помилок, як бути в цій ситуації, чи можливо це виправити, чи потім, ну, бо є такі екстремали, які самі роблять, пробують, потім, ах, не вийшло, звертається, поможіть, рятуйте, як буде, це не я, це вся система. От як бути в таких ситуаціях? Що ви і куди їх відправляєте, якщо до вас такі звертаються? Бачите, якщо ви говорите про продовження паролю, то імміграційна служба просить подавати на продовження паролю хоча б за 90 днів до закінчення самого паролю. То це стає вже зараз дуже актуальним, тому що якщо хтось приїхав в кінці березня, то фактично до кінця грудня їм потрібно подати на продовження паролю. Це залишається місяць. Тому тут важливі терміни. Якщо людина встигне зробити помилку і подати все сама, і цей пакет документів вернуть, якщо це буде якась критична помилка, і ще буде час на те, щоб переподати, то просто можна переподати. Тобто немає проблеми в тому, щоб подати ще раз пакет документів. Якщо помилка буде не критична, імміграційна служба не відмовляє через некритичні помилки, як правило, вони видають документ, запит на додаткові документи або запит на додаткову інформацію і просять дещо дослати, уточнити. Зараз імміграційна служба не настільки жорстка, як вона була при адміністрації Трампа. Коли при адміністрації Трампа навіть за найменшого печатку могли, офіцери мали право відразу відмовити. Зараз вони не мають права відмовити, вони повинні вислати цей запит і роз'яснити, прояснити ситуацію, дати можливість людині додати ті додаткові документи. Тому страшною є тільки критична помилка, така, за якої просто вернуть всі документи. Тому що тоді втратиться час, втратиться дедлайн. Такою помилкою може бути, коли людина не поставила оплату, бо без оплати за послуги імміграційна служба не буде розглядати документи. А якщо людина не підписала форми, це є критична помилка. Ну і якщо не надала якихось базових супровідних документів, то, наприклад, того самого листа пояснення, для чого є це пароль. Два невеличких питання в мене є. А якщо в останній момент, в останні дні, не за 90 днів, а в останні дні люди подають на продовження паролю, це перше. А друге, ви сказали, залежить від адміністрації, як офіцери реагують на ті помилки. Що впливає на їхню поведінку? Тобто це є якийсь законопроект, який видається, чи це є просто налаштування самої адміністрації, якась атмосфера? В них є внутрішні інструкції. Це називається policy memorandum, тобто в них є інструкції. Вони діють за інструкціями. І при Трампі інструкції були, власне, є таке поняття як discretion. Це розсуд офіцера. І в імміграційному законодавстві офіцери мають дуже багато discretion. Так само, як і судді, так само, як і офіцери при в'їзді, які стоять в аеропорту. Вони мають право відмовити, впустити чи не впустити, опираючись на інструкції і на свій власний розсуд. Зараз імміграційна служба є досить лояльна, як я сказала, тобто їх інструкції полягають в тому, що якщо помилка не фатальна, вони повинні дати людині можливість виправити свою помилку. А якщо, я питав, що був за останній вагон, якщо в останній день люди подають на продовження паролю, як тоді їм бути, чи є шанс на продовження? І в мене доповнення маленьке до Дмитра. Знаючи американську систему, коли ти відправляєш якийсь пакет документів, який йде 2 тижні, потім на третій його розглянуть або відкриють, на четвертий дадуть фідбек, поки воно ще дійде 2 тижні, 6-7 тижнів, ну це я так фантазую, в мене були випадки, коли я думав постарію, поки отримаю якийсь фідбек, але як ви думаєте, чи є небезпека? Спека, якщо, ну, я не хочу нікого лякати, хоча, мабуть, лякаю. Якщо людина зробить помилку, що потім можна просто її не виправити. І взагалі, ну, як до цієї ситуації мудро поставитися? Який би ви лайфхак дали для наших співгромадян? Ну, лайфхак – подавати завчасно. Тому що переважно, якщо імміграційна служба вертає пакет, то, ну, це не займає 6-7 тижнів, так як ви описали. Переважно вони отримують той пакет документів за 2 дні, або навіть якщо доплатити лишні гроші, то вони отримають овернайт, тобто на наступний день. А якщо пакет документів повернуть, то це переважно до місяця часу займає, це десь 3 тижні. А якщо пакет прийняли, то ми знаємо, що за тиждень-два нам приходить підтвердження про те, що його прийняли і прийняли до розгляду. Якщо 2 тижні немає цього ресіта, то вже з'являється підозра на те, що ми будемо чекати назад пакет. Ну, дякувати Богу, в нас таке часто не стається, але так, ну, буває різне. Тому найкращим лайфхаком буде подавати завчасно. Тому що навіть якщо вернуть пакет, все одно буде час виправити всі помилки і все ж таки встигнути. Чому імміграційна служба наголошує на тому, що треба подавати як мінімум за 90 днів? То я собі так
Думаю, що вони будуть розглядати оці заявки на репароль приблизно 3 місяці, 90 днів. Mm-hmm. Тому, коли вони говорять людям цю інформацію, подавайте хоча б за 90 днів, щоб не випасти зі статусу, то я розумію, що приблизно 3 місяці їм займе прийняття рішення. А якщо подавати за останні дні, від того, що людина чекала до останнього, імміграційна служба не почне швидше розглядати їх документи, вони все одно займуть своїх 3 місяці. І тоді вийде так, що весь той час, доки пароль людини закінчився, і поки не приймуть рішення про продовження того паролю чи про надання паролю, людина буде без статусу. Тобто, чи це буде 2,5 місяці, чи це буде 2 місяці, в залежності від того, скільки вони чекали. Які ще зміни або оновлення варто очікувати стосовно U4U? Можливо, які дискусії зараз відбуваються всередині, в колах різних адвокатів і вас в вашому офісі? Ну, основні дискусії про те, що буде робити уряд з тими всіма людьми, тому що якась кількість тих людей все ж таки легалізується через свої інші підстави, але абсолютна більшість дійсно приїжджає сюди як з квитком в одну сторону і, мабуть, що вони таки не планують повертатися. Уряд це знає? Вони догадуються, що так буде, що люди лишаться? У мене нема такої інформації. Але я думаю, що уряд догадується. І з досвіду попередніх років і з інших країн бували випадки, коли громадяни певних країн приїжджали сюди на паролі, і вони приїжджали настільки довго, і цей пароль їм постійно продовжували, що вони вже жили тут довше, ніж вони жили в своїй країні. І бувало таке, що уряд Сполучених Штатів розробляв програму легалізації для таких людей, як було зроблено для вихідців з Куби. Тому найоптимістичніший прогноз, якого чекають всі українці, це те, що для українців зроблять програму легалізації для тих, хто приїхав по паролю. Знаєш, швидше, напевно, океан мрій появиться замість Росії, ніж ми отримаємо цю програму легалізації. Я це чув, коли Байден тільки прийшов до адміністрації і відразу точилися дискусії, що буде програма, буде якась розроблена, не знаю, можливість легалізуватися, але от вже, власне, скоро будуть перевибори і нічого не відбулося, тому таке скептичне. Дуже цікаво, дійсно. Цікаво, як ситуація буде розгортатися далі. Пані Олю, дякуємо вам за надзвичайно мега інформативне інтерв'ю, за ваш час. Нагадайте, будь ласка, ще раз з вашої ласки свій контактний номер телефону, куди і як вас можна знайти, і свій робочий графік, за яким можна вас потурбувати по цих та інших справах. Наш офісний номер телефону 847-391-1008. Ми працюємо з понеділка. П'ятниця з 9 до 5 і в суботу можна робити записи, апоїтменти. Добре, дякую вам дуже. Дорогі друзі, йдемо на невеличку паузу, повернемося буквально за кілька хвилин. Не перемикайтеся, попереду нас Дмитром буде спортивна рубрика, ми будемо говорити про футбол і не тільки, тому попереду дуже багато чого цікавого. Почуємося. Пані Олі, дякуємо ще раз. Дякую Йдемо вам. Чекати наступної зустрічі. Дякуємо. В ефірі радіо UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.